Дякуємо тобі, Олександре, за добірку новин. Що ж, ми продовжуємо. Марафон на телеканалі «Київ триває». Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І зараз будемо говорити про таке. У день інавгурації до столиці завітало чимало іноземних гостей. За даними Міністерства закордонних справ, церемонію присяги новообраного президента України Зеленського споглядатиме 5 президентів Латвії, Литви, Естонії, Грузії, Угорщини, віце-президент Туреччини, прем'єр-міністр Молдови, глава парламенту Азербайджану. Також були присутні 4 віце-прем'єри Білорусі, Румунії, Словаччини, Болгарії, також 4 міністри від Сполучених Штатів Америки, енергетики, від Канади оборони, від Франції з питань Європи, від Польщі глава МЗС. Хто ще привітав новообраного президента з днем інавгурації та чи готові до співпраці із Зеленським іноземні лідери? Про це говоримо сьогодні разом з нашими гостями. Гості нашої студії – це політолог, координатор громадської організації товариства 22 лютого Станіслав Зозуля. Запрошуємо. Вітаємо вас. Броня. Також сьогодні з нами разом буде Валентин Красноперо, політичний аналітик. Пане Валентине, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до нашої розмови, до нашої студії. Я розумію, що сьогоднішній день і для вас він важкий. Не тільки, певно, наш канал сьогодні будете відвідувати у якості експертів, у якості людей, яких можна запитати таких думок з професійної точки зору. А саму інавгурацію, де ви бачили, де ви знаходилися в той момент? Я був біля Верховної Ради з людьми і, власне, відчував ці емоції, які, власне, бурлили під час цього виступу. Дуже характерно було, коли там Володимир Зеленський звертався до уряду, і тут показують цей уряд. І ці люди, вони просто сміються, радіють якось. Це дуже було життєво, атмосферно. А скажіть мені, будь ласка, пане Станіслав, от ви, певно, були і на інших заходах за різний час, за різних президентів, може, за різних керівників Верховної Ради. Чимось саме за організацію ось того заходу, де були звичайні люди, відрізнялося якось це? Ну, до речі, трохи є стара політика, як інерційність. Так? Угу. Все ще були ці кордони, які, до речі, не пускали людей з плакатами, забороняли їм висловлювати свою особисту думку. Ну, це такий негативний наслідок того, що ГЛТ, я так розумію, все ще намагається там чіплятися за місце. Я не бачив його заяви, до речі, про звільнення, яке мало б бути. І оця от політика його, вона досі, на жаль, продовжується. Цього от заборони, якоїсь свободи слова. Люди хотіли висловити точку зору, що повернення Михайла Саакашвілі в Україну – це є запорука змін, невідворотність реформ. І, на жаль, цей плакат, він був відібраний. І це не дуже добре, тому що Гелетей і ця державна охорона, вона ще живе тими старими стандартами, які були при Порошенка. Але, зрештою, можливо, саме таке робити, можливо, в інший день, з іншими мається на увазі, так, з такими подібними зверненнями, а не в день інавгурації. Михайло Саакашвілі, він підтримував Зеленського, він за ним боролися. Це єдина партія, яка була послідовною в підтримці Зеленського. І, власне, те, що Зеленський переміг, це заслуга в тому числі і Михайла Саакашвілі, і всіх тих опозиційних сил, які виходили на марші, на мітинги, які помножили рейтинг Петра Олексійовича, ну, близько до нуля, до 15%, це ще, мабуть, затяжко. І, власне, його мали би запросити на інавгурацію, але так точно його зараз мають повернути йому громадянство. І, власне, я вважаю, що він був би чудовим прем'єром. Пан Станіслав, тому давайте ми будемо робити, ви допоможете нам зробити наступне. Ви будете нам давати такі коментарі, окрім ваших особистих думок, відповідей. Ми будемо під час нашої програми постійно різні цитати оголошувати в ефірі. А ви будете нам, окрім своєї думки, ще говорити про те, як ці цитати сприймали люди, які були в Маріїнському парку. Ту ситуацію, яку ви споглядали там. Пане Валентин Валентине. Красноперов, де знаходився під час інагурації? Вдома з сім'єю. Тобто ви споглядали онлайн-трансляцію, чи ви дивилися? Так, онлайн в інтернеті, так. Як, до речі, вам весь захід так в цілому? Ну, достатньо був в рамках прописаних норм, і як сама, як організація заходу. А загалом, мені відчуття неоднозначні. З однієї сторони, справді, на сьогодні свято демократії, і Україна підтвердила свій статус країни, яка рухається до західної демократичної системи, країни, яка змінює владу з огляду на те, як думає суспільство і хоче суспільство, це нормально. З іншого, мені не подобається очі, що піднімаючи градус дискусії, піднімаючи такі от постійно звинувачуючи всю владу, всю систему влади в країні, проблему якої
тут я не погоджуюсь, витікають не тільки з Порошенка, витікають з культури суспільства, витікають з Радянського Союзу, ці всі галатеї, ці системи, як от тільки що було сказано, охорони, правоохоронних органів, вони мають комплексне складне, складну проблему. Ось, і говорити про те, що хтось там є джерелом, от ми до цього були прямо в раю, в нас все було добре. Ось, а от прямо тут зараз, останні 4-5 років, мене просто така думка, що на сьогодні ми маємо говорити про непреривність реформ і руху на Захід. Якщо Зеленський хоче справді Україну далі розвивати, він має говорити про те, що цей уряд неоднозначний. Мені не подобається, ми будемо продовжувати, і ми будемо робити там якісь такі речі далі. Так? Тому що я вважаю, що в уряді є достатня кількість людей. Будь ласка, люди літають лоукостами на сьогодні. Відбувається вже перша ланка медичної реформи. Більшість українців підписали меморандуми договори з своїми лікарями. Зараз буде друга ланка реформ. Ну, відбувається, будь ласка, патрульна служба. Є реформи, які, безумовно, чому суспільство обрало сьогодні іншого президента? Воно хоче зовсім іншого динаміки. Але говорити, як Зеленський каже, ви уряд, ви маєте піти, бо ви тут всі оцей градус. Тобто він каже про те, що було вчора зроблено, це ніщо. Але я зараз зроблю. Він піднімає градус. А тут велике питання, чи буде він відповідати тим сподіванням суспільства, яке він накручує. От тут для мене небезпека. Тобто я роблю висновок для себе. У мене неоднозначне було ставлення. Чому? Тому що справді треба відповідати певним баченням суспільства. Суспільство живеться важко. Суспільство в процесі трансформації завжди важко живеться. Ось. Треба чути суспільство. На жаль, минула влада, яка, не можна сказати минула влада, минулий президент важко чув суспільство. Він рухав країну на захід, але важко комунікував суспільство. Там питанням, напевно, з різними питаннями, починаючи від розмитнення, вони показують, що, на жаль, влада важко комунікувала суспільство. Ось, але рухи йшли. І говорити про те, що почув добре, але говорити про те, що все, що вчора було, це було все погано, ми зараз робимо завтра добре, це помноження невиправданих сподівань, які завтра можуть ще більше поглибити політику. Ми ж розуміємо, що за день реформи не здійсняться. Так, якщо говорити про якісь зміни, які можливі з боку тепер нового президента Володимира Зеленського, поки таких заяв ми гучних так не почули. Але зрештою, якщо говорити про реформи, чи продовжить він їх здійснювати, далі впроваджувати, тому що ще багато чого не завершено. І я додам до цього запитання. Ви, певно, бачили, що декілька таких конкретних дизлайків були сьогодні. Конкретно вони були Кабміну. Депутати навіть менше їх отримали сьогодні на інаугурації під час виступу, аніж Кабінет міністрів. Я хочу, щоб ви сказали, що вони встигли зробити, за що ви могли б поставити їм якраз не дизлайк, а лайк. І що потрібно продовжувати? От про те, що запитує Людмила. Ну, я, в принципі, казав про плюси цього Кабміну, можна інші говорити, там, певні процеси дерегуляції, які відбувалися. Але основний дизлайк в тому, що моя думка така, вона декілька. По-перше, що уряд на сьогодні, він не зміг вибудувати, точніше направити державний механізм, зменшити, спростити його, спростити людям життя і надати можливості сьогодні людям жити відповідально самим. Я про що кажу? Я про що кажу? Що справді тарифи піднімаються, ціни піднімаються і все менше держава може допомогти людині. У цьому випадку на сьогодні Кабмін має робити все можливе, або віддавати людині право на ініціативу, давати їй можливості самим брати відповідальність за своє життя сьогодні. Ми сьогодні про різні моменти кажемо. От я явний тому приклад, я буду завжди його повторювати. Коли, наприклад, Україна по щільності населення, найбільша щільність населення, точніше, найменша кількість людей живе на певний квадрат, на певний кілометр квадратної території. Так? Тобто люди часто живуть в таких районах, де справді автомобілем з точки А до точки Б треба село, в іншого село треба 40 кілометрів, 40 хвилин їхати, розумієте? І коли ми маємо такі мита високі, які не можна пояснити суспільству, чому ми маємо такі мита? Чому ми не можемо використати той капітал, який є в Європі на сьогодні, спокійно його сюди завести? Людина може собі зробити свою справу, малу, середню, потім, як це зробили поляки, коли я спілкуюсь з поляками, з румунами, вони кажуть, у нас євроінтеграція починалася з простих елементарних речей, до свободи, до підприємницької діяльності, де уряд нам допомагав, тому і відходив, коли він відходив від своїх зобов'язань, він надавав нам можливості далі діяти. Ось, то на сьогодні уряд не зміг. Він, на жаль, взяв таку достатньо патронну логіку, патронну таку парадигму, в якому він каже, що ми будемо спіклуватися за вами. Більше того, він почав знову розвертати оця конфлікт з Нафтогазом, я не зрозумів. Ну, є багато моментів, коли, в принципі, компанія, окей, ми зараз не робимо її приватною, це ще треба зробити в майбутньому. Можливо, неможливо. Але разом з тим є топ-менеджмент, він ефективно досить працює. Ні, ми знову намагаємося підкорити уряду Національний банк, підкорити уряду Нафтогаз, і починається знову ця от пострадянська гра в те, що уряд один як регулятор може замінити людині її ініціативність. На жаль, уряд пішов шляхом
Потім все це закінчилось чим? Вони вийняли достатню кількість податків суспільства, роздали їх пенсійному віку людям. Я не кажу, що цим людям не треба поважати, але треба розуміти, що в активну частину суспільства ці гроші були забрані. І виходить, що ця частина не проголосувала за уряд, і уряд у розбитого крита, тому що намагається. Знаєте, є таке правило: не можна вирішити, сподіватися на вирішення проблеми або на якісний результат, діючи так само, як раніше. Ось то уряд проблема в тому, що діяв так само, як раніше, а на сьогодні це не можна робити. Щодо Зеленського, далі будемо говорити, не хочу багато часу, теж вже забагато забрав. Але щодо самого Зеленського, дуже важко, тому що незрозуміло сьогодні, окрім маркетологічних заяв, що собою являє Зеленський? Що це за люди? От коли почнуться призначення, а призначення, бачимо, сьогодні звільняється вся вертикаль президента, ось і вона буде звільнятися в регіонах. От коли пройдуть реальні люди в адміністрацію президента, на посаду Міністерства оборони будуть пропонуватися, на посаду голів обласних адміністрацій, виконавчих органів обласних адміністрацій, от тоді ми будемо розуміти, що буде собою являти сам Зеленський. От ви сказали досить цікаві речі про те, що і ті, хто голосував, і ті, хто не голосував на даний момент за Зеленського, на даний момент дійсно не розуміють, що буде відбуватися. Тому що навіть під час виборчої програми і з вами, і з іншими гостями ми багато пробували аналізувати і моделювати різні ситуації, які можуть відбутися в майбутньому. Це стосується і, наприклад, дебатів на стадіоні. Були тут в мене експерти, які казали, що це неможливо. Петро Порошенко не прийде, Зеленському вони не потрібні. Тобто в дуже багатьох речах, які моделювали, люди помилилися. І стосовно результатів виборів, стосовно соціологічних опитувань. І ось пан Валентин сказав про те, що багато невідомих. А є така фраза сьогодні: наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Перед цим він сказав, що дорогий народ протягом свого життя і намагався робити все, щоб українці посміхалися. Я відчував так серцем, це була не тільки моя робота, це була моя місія. А ось сказати, що я буду робити все, щоб не плакали, це досить серйозно взяти на себе відповідальність. Тому що країну маємо з військовими діями, країну маємо з тим, що території анексовані, окуповані. Не все так гарно із курсом долара, не все так гарно з економікою. І така серйозна заява. Ваші коментарі. Дивіться, справа в тому, що ми розуміємо, що завтра не буде якогось дива, да? Але людям потрібне відчуття оптимізму, що країна швидко і впевнено рухається вперед. І оці реформи, вони не можуть бути поодинокими. Треба лише в комплексі вони працюють. І лише в комплексі, якщо є такий запит у Зеленського зробити ці реформи. Хвилиночку, про Зеленського продовжимо. Я просто нагадаю нашим глядачам, що можете долучатися до нас. А у полі вікні ви бачите, як делегації зараз виходять з зали. Вже закінчилися привітання. Вони йдуть зараз подихати повітрям. Може, хтось навіть відпочити трішечки від того, що відбулося. Пан Станіслав, я вас чую і слухаю далі. Лише в комплексі реформи працюють. І те, що було до цього, якщо оцінювати за об'єктивними показниками, як зростання валового внутрішнього продукту, це не може викликати оптимізм. Так? Ми можемо, є якісь окремі там зрушення, так? Але вони мають бути в комплексі, має бути повноцінна робота і в там сфері освіти, медицини, в економіці. Якщо люди будуть розуміти, що от завтра ми ще не будемо там добре жити, але хоча б там 5-10 років ця країна зміниться повністю, я думаю, тоді буде оця підтримка. Ну і важливо, мабуть, про всі кроки, так які буде здійснювати президент, говорити так. Це вдається, це не вдається, це можна, це не можна. Безумовно, я тут погоджуюся з Валентином, що комунікація дуже важлива. Я думаю, що з Зеленським тут все буде гаразд. І сам спіч, якщо так повертатися до його промови, він був, мені здається, побудований за такими західними критеріями. Була звертання там до сина, була такі усмішки. Тобто це не була якась бюрократична промова якогось такого старого номенклатурщика, який там вже в цій Верховній Раді чи там в політиці вже десятками років. Це видно, що людина свіжа, нова. Ну, мені здається, ми ж отримали людину, яка займалася тим, чим вона займалася. Давайте послухаємо нашого додзвонювача і потім продовжимо нашу розмову. Добрий день, ви в ефірі, ми вас слухаємо, ставте своє запитання. Добрий день, студия, добрый день, приглашенные. Я хотела обратиться к вам. В начале передачи на площади, когда стояла масса людей, были флагштоки со знаменами, где был синий цвет внизу, а желтый сверху. Что это было? Потом уже, когда шло все, я не знаю, заметили ли вы. Если вы заметили, так объясните, что это было. Это первый вопрос. Во-вторых, когда он уже слово
своє произносив. Він сказав, вони зробили нам, а ми зробимо їм. І що вони тоді зробили? Оце попросили відставку всьому, всій нашій владі. І як вони тоді будуть своїх давати? Народ теж хоче знати, кого вони будуть назначати на ті самі на должності. Раніше були підприємства, і люди давали своїх людей, яких вони знали, видвигали на ті должності. Це були люди, на самом деле, уважаємі. А зараз йдуть в Раду, ми ж не знаємо, хто. Так пусть скажуть мені ще відповідь на третій вопрос. Як він і як вони бачать? Він буде присматриваться и прислушиваться к народу. Или повторить все то же самое, только в худшем виде. Извините, и спасибо, студия. Дякуємо вам за запитання. Дякуємо, що ви залишаєтеся з нами. Пане Валентине, так, можливо, ви прокоментуєте спочатку відповідь так, стосовно інших запитань, а потім вже прийдемо. Це багато людей помітили. Прапорів. Дуже швиденько, з приводу Зеленського. Розумієте, немає розуміння, яку модель. Коли він каже, я перестану плакати, це патронне мислення. Тобто ми вибрали доброго царя, який нам все зробить. Чи є це цінності розвинутої української захід, країни, яка йде на захід, на відповідальний демократичний захід? Ні, це не мої цінності. Я не розумію цієї розмови. Я розумію розмову, навіть, наприклад, Юлія Володимирівна, яку я не приймаю, вона каже чітко, Валентин, або Станіслав, або ви, шановні, я зроблю супердержаву, яка буде брати відповідальність за своє життя. Ну, вони з Даціком таку модель малювали. Утопічно до неможливості. Але вона дає відповідь. Я буду робити так. Або як Трамп приходить. Я буду урізати уряд, я буду зменшувати податки, я буду збільшувати робочі місця. Теж конкретно зрозуміла модель. Тут модель не зрозуміла, так, тому стосовно, не визначена. Стосовно моделі Прапорів. Запитання. Да. Тому що до інавгурації ще дуже багато, так і в нас було телефонних дзвінків, говорили, так же почніть щось робити, чому нічого не робиться. Зрештою, повноваження тільки є станом вже сьогодні, так після інавгурації. Якщо ви говорите так про якісь певні дії, то чи можна взагалі зараз ще про них говорити? Політик іде в політику, спираючись на певну ціннісну принципову базу. Він її артикулює. Друзі, ця держава, або це суспільство, або цей уряд погано працює, і я буду робити з ним це. А не оці лозунги, там епоха бідності закінчиться, епоха лицемірства закінчиться, ви не будете плакати. Я не розумію такої мови. І людям треба не розуміти такої мови. Людям треба розуміти мову. Друзі, в цьому міністерстві це не зрозуміло, в цьому міністерстві це комплексно, Україна рухається. От знаєте, економічна модель. А це було б доцільно робити саме сьогодні на інаугурації. Це до виборів треба. У нас емоційні вибори, у нас вибори були маркетологічні, розумієте? У нас були вибори на емоційних складових. Ми не знаємо, як практично буде відбуватися. Навіть економіка. Ми будемо будувати економіку великих корпораційних груп, як в Південній Кореї. А ми будемо будувати економіку малого середнього бізнесу, як в Європі це роблять, збільшуючи податок на великий бізнес. Або ми будемо робити взагалі вільну економіку Сполучених Штатів, не роблячи на великий, малий, середній бізнес, ми робимо просто ставку на вільну економіку. Так? Цієї відповіді ми не знаємо. А повірте, це або як Юлія Володимирівна хоче взагалі супердержаву поставити. Так? Ми відповіді на це не знаємо, тому нас не видить. Тепер прапорів. Прапори, ну це така містична історія України, що от якби щось в хаті не так би поставити, ось такі, можливо, ще й відголоски феншу, я не знаю, от, то процес буде логічно йшли по-інакшому. Насправді, мені здається, є просто група людей, які вважають, що перевернути прапор буде щось інакше краще. Насправді, це достатньо нелогічне пояснення, але просто люди в це вірять, вони це мають право, вони перевернули собі і стоять не з українськими прапорами, а там з іншими прапорами. І з приводу того, як він буде висувати. Проблема, це теж питання. Дивіться, в Україні немає нормальних соціальних ліфтів, тобто систем соціальних ліфтів. В Західних Європах є партії, які, по суті, дискутуючи один одного, люди піднімаються по соціальному ліфту і з'являються. В Радянському Союзі були заводи, жінка все правильно сказала. Але це, ну, це в монопольній плановій економіці, заводи завжди беруть гору, і вони, це теж мислення заводами, воно до ефективності ніякого не приносить. Це, до речі, неправильно пішло. Україна після заводів пішла інакше шляхом. Ресурсні потужні групи, коли у них були їхні топ-менеджери, вони ставили їх на свої позиції. Порошенко йшов, у нього соціальний ліфт, через от він виріс з його заводу, просто приватного, вже не державного, логіка радянська продовжується, він бере свого топ-менеджера Кононенка Гладковського і ставить на свої позиції. Проблема Зеленського, в нього немає поки що, я не знаю, яку він відповідь давати. Можливо, він буде давати відповідь у цих ось конкурсів онлайн, не знаю. Але проблема в тому, що в нього немає на сьогодні організаційної бази, з якої він буде піднімати соціальні ліфти, тому що в процесі підняття людина критикується, вона обточується, вона з'являється більш-менш виважена людина. Ти ж не можеш її з вулиці просто взяти. Вона має пройти певний процес постійного диспуту і конкуренції. Розумієте, як і вільна економіка конкурує, так і
конкурують в організаціях. Ось, а у Зеленського цього немає. І в цьому є точно, проблема. Що і немає? Чи можливо поки що спеціально і не він у владу зайшов? Він має вже у владу заходити з російською структурою, розумієте? Ось, і тут виходить, що буде велика спокуса поставити ставку на людей, які мають ці організаційні бази. Група «Приват» має прекрасну організаційну базу. І не тільки. На місцях клани мають організаційну базу. Ви ж розумієте, альтернативу кланам на Закарпатті, на Дніпрі, в Одесі треба ставити альтернативною організаційною групою. Політичною якоюсь, а такої немає. А тому, скажіть, якщо це буде молода людина, випускник якогось вишу, там, який талановитий дійсно, а система з'їсть його? Проблема талановитості не в тому, що він вивчив. Це велика проблема такої от марксистської ідеології. От я начитаюсь книжок, я буду розумний. В практиці, як ти бізнес підняв, як ти справу підняв, як ти якусь організацію підняв, як ти вирішив проблему, сформувавши проєкт і залучивши до людей. От в чому талановитість. Так от у цих організаційних баз в нас, окрім оцих от незрозуміло приватизованих систем, у нас мало. У нас немає систем, з яких люди будуть йти. Більше того, приходить голова податкової. Вивчився на заході, такий прекрасний приходить, а я в першу чергу буду ФОПи лупити. От то так хочу, розумієте? І ти сидиш, то не одився, берешся за голову. Ну, безумовно, такі люди, так, які повернулися десь за кордону і так очолюють якісь посади, так, то вони, мабуть, і не можуть оцінити повністю ситуацію, та, яка є зараз в Україні. Так, давайте візьмемо телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Ставте своє запитання, ви в ефірі. Чуємо вас. Я хочу... Доброго дня. Доброго. Вітаю вас. Я хочу вам сказати, що я слухала тільки що коментатора. Ну, навіщо ви їх запрошуєте? Людина мислить стереотипами. В неї все повинно бути так, а бути так. Да подивіться, він тільки що вступив до... Так, ми дякуємо за ваші зауваження, але давайте по-іншому. Ставте запитання свою думку. Своє. Скажіть нам, як по-новому, от як ви вважаєте? Я вважаю, що людині треба дати себе випробувати. Якщо у людини є бажання щось зробити для України, хай вона зробить. До цього ми не бачили ніякого бажання зробити щось для України. Кожен любив, робив тільки для себе. А ми хочемо, щоб він з першого дня з інаугурації вже щось зробив. Дайте йому можливість. А скажіть мені, будь ласка, багато людей кажуть, що їм потрібні зміни тут і зараз. Вони не хочуть чекати, коли поступово зараз, будуть знижатися тарифи. Тільки волшебник може змінити. По мановінню волшебної палочки. Махнув і змінив. А людина тільки-тільки вступила в должність. Так, ми вам дякуємо за ваші тези. Без сумніву, і Володимир Зеленський наголосив на те, що кожен з нас президент, і давайте розпочинати, як то кажуть, з низів і самі з себе. Дякуємо вам за ваші тези, дякуємо, що ви залишаєтеся разом з нами. Без сумніву, ми працюємо у прямому ефірі, тому телефонуйте, наш номер працює, бачите зараз його на своїх екранах, але давайте, панове, будемо так обережно. Зрештою, ми запрошуємо до студії експертів для того, щоб з різними політичними точками зору для того, щоб мали змогу ми повністю оцінити ситуацію, і кожен, без сумніву, має право на свою точку зору. Головне, що ми запрошуємо до цієї студії кожного з вас, звичайних українців, ось таких звичайних президентів, як сьогодні Володимир Олександрович сказав. Телефонуйте нам, і ми іноді бачимо, що ваші думки бувають абсолютно схожими з тими думками, які висловлюють наші експерти, а бувають абсолютно в розріз. Але це не означає, що не потрібно когось запрошувати вас або тих людей, які з'являються в нашій програмі. Вітаємо вас в нашій програмі зараз. Представляйтеся, будь ласка. Доброго дня, мене звуть Андрій, але в мене є невеличке запитання. Я вважаю, що не суттєве. Я буду розмовляти російською мовою, тому що я мешкаю в Миколаєві. І ми, будь ласка, і ми вас будь ласка, як вам зручно? Так легше. Понімаєте, от, ну, я сидів ось канал регулярно, і хочу вам сказати одно. Ну, Зеленський – це дуже молодий і дуже амбіціозний політик, не тільки на моєму, скільки може змінитися в Росії. У нього можуть бути ошибки, а не у нього будуть. Будь ласка, ми дуже погано вас чуємо. Щось у вас зі зв'язком, це точно, тому що то з'являєтесь, то пропадаєте. Ще раз, спочатку. Слышите мене, так? Да? Так, отак, так говоріть. Отак чуємо. Вот, смотрите, просто он молодой политик, он новый человек, у него будут однозначно ошибки. А как считают эксперты, народ должен поддерживать человека, если он совершает какую-то ошибку неосознанно, а он, они у него будут однозначно. Я сам за него голосовал, и у меня, ну, все окружение за него голосовало. Даже если у него будут какие-то небольшие ошибки, то в любом случае, я считаю, не знаю, мне интересно мнение экспертов, народ по-любому его должен поддерживать, потому что он делает первые шаги, это...
А шановний, скажіть нам, будь ласка, три пункти. Ви голосували за Володимира Зеленського, тому що? Три пункти головні. Новий чоловік, міняти стару цю воровану систему і надіжда на те, що дійсно заживе вже нове покоління. Пусть навіть не я, а мої діти. Дякуємо, що ви поділилися своєю історією, своїми точками зору стосовно покращення так ситуації в Україні. І зрештою поставили запитання нашим гостям, і вони без сумніву дадуть на нього відповідь. До речі, долучайтеся до нашого ефіру. Дуже приємно сьогодні, що дивляться нас у різних куточках великої України. Телефонуйте, телефон постійно на екрані, чуємо всіх. Зараз, пане Станіславе, відповідь нашому дозвольте. Дозвольте, я скажу про модель Зеленського. Ми не знаємо, справді, якою вона буде, але для політика головне інстинкти. Насправді, от той політичний клас, який був до цього, він політиками в класичному такому розумінні, вони не були. Вони просто обстоювали чиїсь інтереси, були якимись лобістами, чи ставленниками і так далі. Якщо Зеленський і поки що перші такі речі, він інстинктивно правильно на них реагує, як політик, він інстинктивно обере ту модель, яка дасть йому успіх, економічний успіх. Якщо він справді хоче, він хоче цих змін і хоче, не знаю, війти в історію, так, він обере економічну... А він говорив про те, що він хоче війти в історію. Це нормально для політика, це нормальні здорові стимули, психологія політика, а не там збагатитися, наприклад. Він обере модель ліберально-економічну, тому що економічна наука стверджує, що лише вільний ринок дозволяє швидко зростати. Якщо Зеленському потрібен цей оптимізм, про який я кажу, аби люди відчували, що країна змінюється, він інстинктивно через політичні інстинкти до цього прийде. Так, він може не бути там ціннісно, не розбиратися в ідеологіях чи там в економіці, але саме через те, що він захоче історію успіху, я думаю, що це його штовхне до правильних дій. Пане Станіславе, ви сьогодні споглядали так, як люди реагували саме під стінами Верховної Ради на вислови, виступи, зрештою, дії новообраного президента, тому що кожному президенту ми спочатку аплодуємо, а потім ми кричимо не зовсім хороші гасла. Так, а я додам, що з 2004 року так розгорався завжди після виборів цей такий оптимізм у людей, а потім він згасав. На жаль, і згасав іноді до нових майданів. Ну, так, не просто так згасав, мабуть, через якісь дії, через якісь факапи, які робила там попередня влада. А Зеленського поки що великий політичний капітал. І, до речі, він сказав, що він розуміє, що його рейтинг, як політичний капітал, буде витрачатися. І він не боїться цього. Це він казав в частині врегулювання ситуації на Донбасі. Так, можливо, це не буде сприйнято всіма, особливо, я думаю, такою ура-патріотичною аудиторією, як перемога. Але це буде шлях до повернення цих територій. Наш шлях один, давайте всіх запрошувати. Вітаємо в програмі в нашій. Ми вас вітаємо, ви в ефірі, говоріть. Чуємо. Кажіть, представляйтесь. Ми вас слухаємо, кажіть. Прохання, відійдіть, будь ласка, від своїх телевізорів, говоріть в слухавку, ви вже в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий день, мене звати Андрій, мені зручніше, звісно, говорити. Говоріть тою мовою, якою зручніше. Говоріть швиденько. Да. Я хочу сказати по поводу експертів. Почему-то всім експертам не обов'язково зараз потрібні фамілії. Так, обов'язково перетелефонуйте. Зірвався у нас телефонний дзвінок. Ми працюємо у прямому ефірі, тому будемо раді вас чути. Зараз номер ви бачите на своїх екранах, тому телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови. Так, і зрештою, я б хотіла, ваше є, пане Станіславе, тези, додати вам. Ні, що так, я б хотіла тезу, щоб ви прокоментували. Віце-прем'єр-міністр В'ячеслав Кириленко дав три поради новому президентові Володимиру Зеленському. Цитую. Сходив на інавгураційне шоу, і в день, коли обраний президент у зеніті слави, хочу побажати йому три речі. Не шукати нових харківських угод із Росією, не підписувати нових кабальних договорів із Газпромом та не боятися української мови, а навпаки, любити її та підтримувати. Це написав Кириленко.
Ну, всі такі розумні, коли радять. Вже багато радників, насправді, вже його. А де ви були, коли були там торгівля з Донбасом продовжувалася? Де були, коли там цю... Пане Станіславе, так перервемось, тому що маємо пряму трансляцію. І якось це пов'язано з Володимиром Зеленським. Не знаю, чи... Давайте побачимо на екрані зараз. Якщо можна, нам у студії сюди... Так, ми вже говоримо, бачимо. В компанії кого Володимир Олександрович виходить. Закінчені всі офіційні там перемовини, зустрічі, привітання і тому подібне. Зараз ось рушить до людей. І, до речі, деякі люди залишилися після інаугурації, зараз зустрічають нового президента там біля Маріїнського палацу і дочекалися бачити, що на свої власні різні засоби знімають Володимира Зеленського, фотографують, ведуть відеозйомку. Цікаво досить так. Погода сьогодні надзвичайна для того, щоб проводити такі заходи державного рівня. І сонце, і абсолютно класна температура. Ну і, безумовно, дуже багато людей ще досі залишається так біля Маріїнського парку, біля стін Верховної Ради і проважає так Володимира Зеленського. Без сумніву, незважаючи на те, що сьогодні робочий день, але люди прийшли, і це величезна кількість людей, які прийшли підтримати вже новообраного президента. А нам телефонують, не знаю, робочі люди чи вже на відпочинку пенсійному. Зараз запитаємо, як вас звуть? Чуємо вас в ефірі. Ми вас вітаємо, ставте свої запитання, ви вже в ефірі. Алло. Чуємо вас, скажіть, будь ласка, представляйтеся, звідки ви, як ваше ім'я? Добрий день, Біла Церква. Вітаємо вас, говоріть. Біла Церква. Що я хочу сказати, шановні експерти, шановні ведучі, ви тільки подивіться вокруг. Ми 28 год перестраюємося. 28 год. Ні одна страна бившого Союзу до сих пор не колотиться так, як ми. У нас же ж одні злодії. Злодіїв більше, чим в лісах грибів з мухоморами разом взятих. Ви розумієте, що це за... Так, у нас ми обмежені в часі, тому ваше запитання. Давайте ближче в темі. Це закінчилось чи продовжується? Скажіть, будь ласка. Я продовжую, що одні злодії, а Порошенка першого треба вішати і стріляти, і забрати. Дякую, дякую. Я просто дуже вас попрошу. Ну, такий день сьогодні святковий. Давайте ми... Хай з цим розбираються правоохоронні органи, все повинно бути за законом в Україні. Саме завтра... Давайте повернемося саме, можливо, так, до запитання, коментарів. Що, Зеленський запропонував главам фракцій на консультації щодо розпуску Верховної Ради. Президент Зеленський запросив керівників фракції Верховної Ради провести у вівторок вранці в адміністрації президента консультації з питань розпуску парламенту. Завтра о 10-й годині в адміністрації президента будуть консультації щодо розпуску. Це сказав пан Березюк, лідер фракції «Самопоміч». Окрім «Самопомічі», хтось ще піде на таку зустріч? Це, власне, він діє за процедурою. Це не просто він так захотів. В Конституції прописана процедура, що мають бути проведені консультації, а потім вже мав бути виданий указ. І 60 днів, який він називав, ця Верховна Рада буде чинна, і вона зможе всі приймати ті закони, які він висунув до уряду і до парламенту. Щодо консультації, його справа запросити – хто прийде, той прийде. Я думаю, що це не впливає суттєво на політичні якісь розклади, бо все і так зрозуміло, хто є хто в українській політиці. Його справа діяти за нормами процедурними, він і діє. Я думаю, що указ може з'явитися вже у вівторок. Власне, ми сьогодні почули, що він розпускає Верховну Раду, бо це тільки оголошення. Має бути юридичний закріплений указ, від якого почнеться відлік цих 60 днів на виборчу кампанію. Пане Валентине? Я думаю, що... Як на голову фракції прийдуть заступники, як це було попередньо, коли вони обговорювали інаугурацію, якого числа вона буде. От, тому, в принципі, будуть представники всіх фракцій, це нормально, і будуть обговорювати. До того ж, сьогодні були заяви представників фракцій про те, що вони, в принципі, не бояться позачергових виборів, навіть Народного фронту, який заявляє про ребрендинг і готовність йти на позачергові парламентські вибори. Тому, якщо ще до цього дня ми думали, що, можливо, буде якась судовий якийсь спір, можливо, йшли якісь перемовини серед певних суб'єктів про те, як вони підуть, в якому форматі. То на сьогодні більш складається таке враження, що всі основні суб'єкти політичної України погоджуються на дострокові парламентські вибори. В принципі, ніяких таких потужних судових суперечень з приводу цього не буде. От. Але я ще хотів сказати тут таку річ, що дуже важко апелювати до голосу розуму в стані, коли люди вірять в щось, емоційно вірять.
Я хочу просто нагадати, що в історії людства люди вірили в різні речі. Правда, вірили, що вони поборються з бідністю. Один з таких віруючих були люди комуністичної партії, які справді вірили в те, що вони заберучи власність у людей, роздаючи її через державу, а тим самим просто монополізували весь ресурс, по суті привели до голодоморів і смертей. Але справді перші комуністи, вони справді теж говорили про те, що ми прийдемо, вирішимо всі ваші проблеми і всі ваші речі будуть вирішити. Я ні в коєму разі не кажу про те, що Зеленський такий самий, як він. Я просто кажу, що коли ми судимо про політиків, ми маємо в першу чергу справді дивитися на його ідеалістичну сторону, бо не може бути людина особливо, яка йде в політику, не мати ідеалів. Це неправильно. Цинічна людина в політиці – це теж дуже погано, як і людина ідеалістична, яка не має практичного розуміння, що вона буде робити. Але разом з цим ми маємо завжди усвідомлювати, що людина практично буде робити в економічній, політичній і інших сферах. Ось, і то сьогодні я розумію, що ці аргументи важко сприймаються, людям це не подобається, але кажу ще раз, повторюся, багато разів, наприклад, я ж кажу, що люди бували такі речі страшні робили в своєму в бажанні, справді, добра нації чи країні, в якої вони очолювали. І ми, до речі, ці наслідки вже мали. Тому я, коли кажу про те, що я не розумію модель, або я не розумію, що відбувається далі, я вас апелюю до логіки людей, розумієте? Але наразі це дуже важко, тому що люди справді, велика частина суспільства, справді вірить, що десь обереться якийсь ідеальний шлях, а особливо цей ідеальний шлях, це не слава, це лібералізм, а у людини, яка інша підтримувала, хто там проросійський, це Путін, а у іншого це держава велика, а у іншого це не лібералізм. І таких людей кожен бачить в Зеленському, щось своє, тому що маркетологія є. І такі люди нам телефонують. Давайте почуємо. Чи маємо ми ще телефонний дзвіночок? Алло. Алло, добрий день. Ми вас слухаємо. Ставте своє запитання. Ви вже в ефірі. Говоріть. Доброго дня. Вітаємо. Вітаю. Доброго дня. Я хотіла запитати, це не запитання пану Станіславу. Він сказав, по-моєму, Станіславу, що буде Зеленський робити... закінчувати війну, і це може не сподобатися патріотично налаштованим громадянам. Так ви мені дайте відповідь, будь ласка, яким шляхом він буде це робити? Здавати Україну Росії чи як це? Ми вам дякуємо за ваше запитання. Дякуємо, що ви залишаєтеся разом з нами з телеканалом «Київ». Так, пане Станіславе, відповідь на запитання додзвонювача. Володимир Зеленський сказав, що Донбас і Крим – це Україна, і ніякого там відчуження цих територій не буде, але певний компроміс, я не кажу на здачу якихось територій чи інтересів, він все ще можливий. І його, якщо ми прагнемо повернути ці території, треба бути готовим до них. Так можна бути там радикалом і екстремістом тільки там на таких-то умовах, та ще ми їх там виселимо, та ми ще їх там накажемо. І, можливо, це теж знаходить певну там рацію, бо багато там людей, якщо не... Я не кажу про тих, які там стріляли з цієї зброї, але якимось чином колаборували з цим режимом. Але треба якось повертати їх в Україну. І мені здається, цей от спіч от Зеленського, він звертався до цих людей, що вони теж Україна, і вони живуть в окупації, і треба працювати з їхніми серцями. І взагалі я хочу сказати, що віра – це дуже важливо. З вірою можна гори звернути. Якщо без віри от зараз підходити до такої реал-політік, то ну, або тут молодій людині або від'їжджати, або ну, віситися, бо тут справді немає перспектив, це об'єктивна реальність. Нам треба буде терпіти, але терпіти заради чогось. Якщо є це мета, ідеал, то я думаю, що все вдасться. І... Пане Станіславе, знову мусимо вас трішки перервати, тому що бачимо зараз на екрані, Володимир Зеленський підходить до адміністрації президента, делегація супроводжує так дуже багато людей, які зібралися, які йдуть теж поряд із новообраним президентом. Ми все це спостерігаємо на нашому телеканалі. А там був президент? Чи? Йде до свого нового кабінету. Мені здається, що, на жаль, ми не будемо мати змогу показати все те, що є там в кабінетах, тому що там все, як то кажуть, за сім'ю печатями. Цікаво, так, продовжуємо тези. Цікава була теза в нього ще. У нас тут є просто багато колег, які спостерігають за такими різними фішечками. І там була теза стосовно портретів в кабінетах. Це така форма своєрідної такої... прив'язаності до когось, або такої своєрідної, ну, я не знаю, як це назвати, але це, знову ж таки, з радянських часів. Так. Це можна побачити і в Росії, в абсолютно будь-якому кабінеті. Імперських часів, да. Коли в кабінеті висить портрет президента.
Це можна поїхати в будь-яке місто, в будь-якій райраді це відбувалося. Зеленський сказав, що він хоче позбутися цього. Може жарт, може не жарт про дітей. Не знаю, чи повісять туди фото своїх дітей, чиновники і мужновладці, але Зеленського там не буде. Що це такий за пунктик і чому так це потрібно або не потрібно державі? Ну, це і дещо потрібно, і не потрібно. Це не впливає особливо на економічний розвиток, а там щось нашать. Це символічно, скоріше. І це такий символічний меседж до того, що ну, він людяний, він просто звичайний громадянин, який став президентом, і він не хоче цього пафосу, як мені здається. Він просто робить свою справу, і цього ідолопоклонства він не прагне. А правда, що частина людей Слухаємо ще точку зору пана Валентина, і стосовно нашого додзвонювача теж у вас відповідь є. І чи правда, що частково велика кількість людей приходили до влади саме для того, щоб їх портрет висів у кожному кабінеті? Ну, з приводу Донбасу. Я б нагадав, що Петро Порошенко в перші роки говорив про компроміс. Але коли людина ставить справді ціль суверенність української нації і розуміє, що компроміс можливий лише збереження суверенності, людина усвідомлює, що з Путіним компроміси неможливі. У Путіна тут дві опції. Точніше, одна опція – це розвал української державності і, по суті, не дати Україні суб'єктизуватися як політичний суб'єкт. Ось, тому Володимир Зеленський спробує знайти з Путіним компромісом, але я знову буду тут реалістом. Ось, компроміс з Путіним неможливий, тому що Україна пропонувала і миротворців, і пропонувала достатньо логічні речі – це контроль кордону миротворцями. Це нормальний компроміс, який пішов би для того, щоб почати певний етап – відновлення там системи виборів і відновлення там влади шляхом виборів місцевих під наглядом миротворців вже не українських військ. Тобто компроміс нормальний. І навіть цей нормальний компроміс не пройшов. Куди далі компромізувати? Я не знаю, що далі здавати в Україні, окрім, коли вже просто Україна каже, добре, не Україна відновить там суверенітет, це відновить міжнародний мандат під ООН з декількома військовими місіями, а далі з часом, за 10 років, ми відновлюємо там суверенітет. Компроміс прекрасний компроміс. Але і цей компроміс Путін не приймає. Розумієте? Тому я думаю, що якщо... Тут, до речі, ми проявимо, чи Зеленський справді людина, яка хоче Україну добра, чи людина не хоче добра. Я думаю, що зіштовхнутися з реаліями того, що Росія не хоче жодних компромісів, він або не піде на ті компроміси, які хоче Путін. Тобто здача України, тим самим його компроміс і вирішення питання війни на Донбасу, на жаль, знову буде відстрочувати в часі. Або він прийме, тим самим вдари серйозно по суверенності України. Ось. І ну, ось така історія. А от ще... питання. Я про портрети в кабінетах. Сьогодні, розумієте, треба відходити від... Я абсолютно погоджуюсь. Треба відходити від... Розумієте, раніше висів портрет імператора, або царя, або там ще когось. Коли, особливо, коли почала бюрократія зароджувати в 19 столітті, так сильно, коли вона вже бюрократія, почала вже торкатися безпосередньо громадян. Так, коли інститут громадянства породився вже після Весни народів. Тобто цей процес і вішалися. Але ще оце людина ментально не відійшла від посередника в процесі. Між державою і має бути людина, яка... Тоді ще між нашим консенсусом суспільним має бути держава, яку очолює людина, і цю людину я маю знати і підкорятися. І це ще традиція йшла достатньо довго. Ось. На сьогодні від неї можна відходити, тому що справді не це обличчя голова влади має висіти, там, не знаю, карта України може висіти, український герб, український прапор може висіти, сім'я. Варіацій для того дуже багато. Ставити крапку. Дякуємо вам, що знаходите час заходити до нас у гості. Станіслав Зозуля, політолог, координатор громадської організації «Товариство 22 лютого» та Валентин Красноперов, політичний аналітик, сьогодні були разом з нами. Це гості нашої студії. Вже за лічені хвилини будемо ми говорити про наступне, про перші кроки Володимира Зеленського на посаді президента. Що пообіцяв чинний глава держави українцям сьогодні? Обов'язково хочемо чути це від експертів і від вас. Телефонуйте нам, повернемось зовсім скоро до нашого ефіру.